Сьогодні ми спробуємо створити теж невеличке диво із музики і танців, із музики, із пластики. А сьогодні нам потрібно було трошки більше місця. Ви побачите, що, тому що це рух, тому що треба іноді розігнатися, а іноді навіть для того, щоб постояти, вдумливо постояти, теж треба багато простору, який подихає навколо тебе. В рамках цього проєкту Романом танцовщицям було предложено 7 тем. Теми ці касаються чоловічних переживань на його життєвому пути. Ми виділили несколько таких основних етапів зростання чоловіка. І основні чувства і переживання, які він відчував в цьому процесі, на цих етапах. Эти 7 тем были положены в основу 7 миниатюр, которые вы, собственно, и увидите сегодня. Намеками на эти темы будут стихотворные строки, которые вы будете слышать перед каждой миниатюрой. Поэтому я вас приглашаю слышать, видеть, думать, наслаждаться. Сгорая от любопытства, Аниса побежала за кроликом по полю и только-только успела заметить, что он юркнул в нору. Под изгородью. В тот же миг Алиса юркнула за ним следом, не думая о том, как же будет выбираться обратно. Thank you.
предложение стать моделью. Грань истины и совершенства. Грань отражения тебя. Глаза открыл опять блаженство. День, прожитая грань и истина твоя.